Good morning, children. Good morning, teacher, is your answer. Доброго ранку, вчителю, ваша відповідь. Якщо я вас запитую, how are you, як ваші справи, ми відповідаємо позитивні емоції. I'm fine, I'm okay, I'm good, I'm super. Будь-яка із цих відповідей висвітлить позитивні емоції. Якщо справа не так добре, то ми відповідаємо I'm so-so, I'm bad. Я так собі або я погано. Revision time. Час повторення. Let's repeat the words. Давайте повторимо слова. Jeans. Джинси. A t-shirt. Футболка. Sweater. Sweater. Dress. Сукня. Skirt. Спідниця, одна шкарпетка, сок, багато шкарпеток, socks, ну або дві шкарпетки, socks, socks, шкарпетки. Давайте побудуємо речення. Put on your sweater, put on your dress, put on your socks, put on your jeans. Put on your skirt, put on your t-shirt. Одягни свою футболку. Ще хочу вам сказати, дивіться. Одяг, який носиться знизу, наприклад, джинс, закінчується на си, бо там вважається, що це множина. Джинси, от ніби пара, да? Одна халоша, інша халоша, тому джинс буде із закінченням «с». Так само є слово «брюки». «Trousers» теж із «с». Так само. Аналогічно «socks». Закінчення «с» – бо дві шкарпетки. «Shorts» – шорти. Знову ж таки, дві халоші теж вважається парне, тому «shorts» – «shorts» – там буде «с» закінчення. «Shoes» – теж закінчення множина. Снікерс – це кросівки, теж закінчення у множині, flip-flops – шльопки, наприклад, теж закінчення «с». Тобто весь одяг і взуття, яке носиться на ногах, вважається парним і має закінчення «с». Тому, якщо ми з вами говоримо, перераховуємо одяг, той, що знизу, ми його говоримо у множині, із закінченням «с». А якщо ми з вами перераховуємо одиночний одяг, той, що зверху, то ми будемо говорити ось так. Дивіться. A t-shirt, a sweater, a dress, a short. А тут буде без артиклів. Jeans, socks. Бачите? Ось так. Все, що знизу має закінчення «с», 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 те, що вгорі – одягається, да, одиничний, тоді говоримо «е». Так, next slide, наступний слайд. Let's repeat the home task. Давайте повторимо домашнє завдання. Читаємо. Pig, big, dig, rib, fin, bin, pin, tin, sit, feet, kit, pit, lip, sip, nip, tip. Окей, okay, very good. Next slide, new words. У нас з вами сьогодні дуже цікаве буде завдання. Нам треба вивчити дні тижня. Дні тижня в англійській мові легко вчити, якщо до них придумати асоціації. От, наприклад, понеділок, понеділок перший день тижня, англійською Monday. Що я вигадала? Мені слово Monday схоже на слово манка. Наприклад, по понеділкам вранці вас манка. Тому ви говорите Monday, ніби манний день. Monday. Понеділок мама зварила манку. Monday. Понеділок. Далі, дивіться, вівторок – це другий день тижня. Вівторок – другий день тижня. Цифра 2 англійською буде two, а вівторок англійською Tuesday, роздільна вимова. Tuesday, так? Твердий звук.
Чуємо Tuesday, вівторок. Тепер, дивіться, середа – середина тижня. Уявіть, що всередині тижня всіх другий раз купаються. Наприклад, перший раз купаються в неділю перед понеділком, і другий раз купаються у середу, середина тижня. Так от, середа, середина тижня англійською буде Wednesday. Чому саме я сюди поставила ванночку? Тому що схоже на слово ванна. Wednesday. Wednesday. І Wednesday в середу у нас з вами ванний день. Wednesday. Середа. Далі. Наступне буде четвер. Четвер англійською Thursday. Thursday. Давайте я вам напишу. Thursday. Thursday. Наприклад, ми можемо запам'ятати сьогодні четвер. Thursday. Сьогодні четвер. Або ще ось так, дивіться. Just a minute. Ще ось так в минулому році діти вигадали. Зараз вам покажу. Ось так, дивіться. Сьогодні – це сьо. Тоді зоряний і з робимо слово зоряний і day – день. Сьогодні зоряний день. У четвер зоряний день. Це так діти складали в минулому році. Отже, Thursday – четвер. Так, далі. П'ятниця англійською буде Friday. І от яка цікава штука. Fry – fry. Англійською це смажити. Тобто, п'ятниця – це в нас дослівно смажений день. Friday – це п'ятниця. Можна запам'ятати, що, наприклад, мама приготувала картошку фрі, а тільки і останню читаємо як ай. І виходить Friday – смажений день. Friday – п'ятниця. Так, наступний день називається… Субота – це перший вихідний день. Уявіть, що в суботу до вас приїхала сестра, і ви з нею граєтесь. Тому субота англійською – Saturday. Saturday. І з сестрою граюсь – Saturday. Субота. І останній день тижня – неділя. Складається з двох слів – sun. Це сонце, day, день, сонячний день. Уявіть, що в неділю був сонячний день, і ви вирішили поїхати на пікнік. Sunday, Sunday, неділя. Так, тепер дивіться, є така пісенька. Для того, щоб запам'ятати дні тижня по порядку, вмикаєте пісеньку і намагаєтеся підспівувати разом із диктором. Пісенька співається там швидко, ви можете співати в своєму темпі. Починається дні тижня в цій пісеньці із неділі. Це для того, щоб рифма була. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. І ось так вмикайте декілька разів на день, і вона у вас в голові крутитиметься, і ви за декілька днів вивчите. Це завдання в нас іде на всі канікули – вивчити дні тижня по порядку, в роздріб і переклад. Це дуже важлива тема, в другому вона класі також буде, але там присвячено їй лише один урок, і ми навряд чи встигнемо дні тижня вивчити так досконало, тому вчимо їх в першому класі. Співаю ще раз. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Вмикаєте пісеньку, слухайте, повторюйте. Open your books, please, page 72. Відкрити підручники, page, сторіночка, 72, 72. 72, 72. І наші з вами дні тижня. Monday, манка, да, понеділок, манний день, понеділок.
Tuesday, схоже на цифру two, отже, це другий день тижня, вівторок. Wednesday, середина тижня, отже, це середа, ванний день. Wednesday, середа. Thursday, або запам'ятовуємо, сьогодні четвер, або сьогодні зоряний день. У четвер зоряний день. Friday, фрай смажити, Friday, п'ятниця, смажений день. Або у п'ятницю мама насмажить картошки фрі. Friday, п'ятниця. Далі, у суботу я гуляю з сестрою, бо це вихідний день. Тому Saturday – це субота. І останній день тижня – сонячний день. Sunday, Sunday, Sunday – сонячний день в неділю. Ми зібралися на пікнік. Так, далі по підручнику нам пропонують прочитати та перекласти, що ж ми робимо кожен із днів тижня. Я вам прочитаю та перекладу, ознайомимось. My creative week – мій творчий тиждень. On Mondays – по понеділкам. I build – я будую a house – будинок with my brother – з моїм братом. On Tuesdays – по вівторкам. I draw – я малюю with is my grandpa – моїм дідусем. On Wednesdays – по середам. I make clothes – я створю одяг with my sister – з моєю сестрою. On Thursdays – по четвергам. I play chess – я граю в шахи with my dad – з моїм татом. Трошки лишилось. On Fridays – по п'ятницям I play – я граю computer games – комп'ютерні ігри with my friends – з моїми друзями. On Saturdays – по суботам I cook – я готую with my grandma – з моєю бабусею. On Sundays – по неділям I play music, я граю музику with my mom, з моєю мамою. Ось такі цікаві дні тижня. І також завдання на канікули. Ми вчимо відкритий склад до голосного звука «і». А ми з вами знаємо, що якщо в нас відкритий склад, кінцева голосна не читається, але вона впливає на попередню голосну, і та називається як в алфавіті. В алфавіті це в нас літера «ай». Як ми з вами це запам'ятовуємо? Пам'ятаєте, коли ми вчили займенники, в нас було таке слово «ай». Я. І ми згадували, що нам щось в око потрапило, і ми говорили «ай, я». Так уявіть, що ось ця наша «і» – це та сама паличка, яка потрапила в око. І ми з вами говоримо, коли ця паличка нам в око потрапила, ми говоримо «ай, ай». Як ми будемо читати? Кінцеві, виділені червоним кольором, ми з вами не читаємо. Звук «і» читаємо як «ай». Намагаємось тягнути, тоді воно нам не буде так важко скласти. Дивіться, «к-ай», «кай», «ц». Ділимо, от розтягуйте. Далі, «б-ай», «бай», «ц», «хай», «д». Вай, д. Хочу вам сказати, що читання літери у відкритому складі «ей» та літери у відкритому складі «ай» – це найскладніші правила читання в англійській мові. Тому якщо ми це з вами якщо ми з вами візьмемо цю висоту, нам вже нічого не буде страшним. Продовжимо. Л-ай, лай, к. Х-ай,
Хай, к, б, ай, бай, к, п, ай, пай, п, д, ай, дай, н, ф, ай, фай, н, л, ай, лай, н, ай, най, н. П ай, пай, н, в ай, вай, н, т ай, тай, м, д ай, дай, м, д ай, дай, в, ф ай, пай, в, х ай. Хай, в, п, ай, пай, л, ф, ай, пай, л. Так, тепер дивіться, три останніх зміни відбуваються. Наш звук німий впливає на звук к, ми його читаємо с, і впливає на і. Тому ми його читаємо як ай. Ось ці три слова читаємо зі звуком с. І що в нас виходить? У нас виходить слово найс, найс, хороший, майс, миші, райс, рис. Ще раз читаємо най, найс, май, май. С, р-ай, рай-с, райс. Так, мишенята, знаю, читання складне, тому ми не розслабляємося на канікулах, читаємо. Так, і у нас з вами це було останнє завдання на сьогодні. Вчимо дні тижня, вчимо відкритий склад із літерою I. Lesson is over. Goodbye.